Такі заклики аграріїв до топ-керівників країни лунали сьогодні під Верховною Радою та Кабінетом Міністрів. Ситника, геть! Ми Гончаруку, щоб він не забув, передамо. На кожному яйці написано «Ситника, геть!». Щоб він пам'ятав, що сьогодні треба зробити. Негайно забрати корупціонера Ситника, який розвалює фактично нашу компанію, яка є станом на сьогодні 1% ВВП до держави. Гончарук! Від прем'єра для діалогу з аграріями уповноважили представника департаменту інформації. Гончарук, виходь! Я готовий прийняти від вас письмове. Роздайте їх, ми просимо, щоб ви передали це пану прем'єру-міністру. Ми чекаємо дуже швидкої реакції. Дуже вам дякую, я це звернення зареєструю. Більш конструктивний діалог з парламентом, бо деякі депутати вирішили стати на бік 27 тисяч працівників одного з найбільших українських агрохолдингів і захистити їх робочі місця. Я вніс проект закону, який передбачає те, щоб підставою для звільнення директора НАБУ стало якраз внесення його до реєстру корупціонерів. Ну як таке може бути корупціонер, директор Національного антикорупційного бюро? І якщо вже Ситник обрав собі сите життя замість боротьби з корупцією, ну то хай йде з цієї посади подалі. Депутати Верховної Ради зібрали 216 підписів під проектом постанови про звільнення Артема Ситника. І аграрії очікують підтримки цієї постанови при голосуванні в парламенті. Бо дії, які вчиняють силовики, зі слів аграріїв, можуть зірвати посівну кампанію і зупинити роботу птахокомплексів. А тисячі людей можуть залишитись без роботи. Нашу фірму кошмарять, розумієте? Від нас тікають клієнти, не хочуть зерно завозити. Ті, що завезли, не можуть продати трейдерам, тому що постійно приходять, допитують наших робочих, погрожують закриттям. Родини залежать від наших робочих місць, а наші робочі місця залежать від того підприємства, на якому ми працюємо. Нагадуємо, що проти власника агрохолдинга «Укрлендфармінг» Олега Бахматюка в НАБУ відкрили провадження, в рамках яких без санкцій суду розпочато допити 10 тисяч працівників підприємств. Також НАБУ чинить тиск на найбільші в Євразії птахокомплекси та підприємства по вирощуванню зернових великої рогатої худоби, продукція яких експортується в 40 країн світу. Ми платимо податку, утримуючи Кабінет Міністрів. Ми платимо податки, утримуючи тих самих корупціонерів. І мені шкода, мені боляче дивитися на країну, якою керують корупціонери. Ситника, геть! Ситника, геть! Ситника, геть! Аби бути почутими, акція аграріїв перемістилась і під стіни офісу Генерального прокурора.